У Катерининській церкві чернігівці попрощалися з бійцями 1-ї окремої сіверської танкової бригади. Розвідники Павло Лут та Олександр Партала відстояли Чернігів, а вже 21 квітня загинули, захищаючи Україну на Донбасі. Бійці були мобілізовані у першу хвилю ще в 2014 році. Хлопці-розвідники з 2014 року по мобілізації прийшли в першу бригаду. Вони виконували завдання в Луганському аеропорту. Нищили ворога і звільняли населені пункти Луганської та Донецької області в складі 1-ї окремої сіверської танкової бригади. З лютого місяця вони стали стіною в Чернігіві і стримали противника, багато кого знищили і звільнили землю, практично Чернігівщину, від ворога. На жаль, і тут ми втратили найкращих синів Чернігівщини. Це справжня еліта міста Чернігова. Провести в останню путь бійців приїхала і мати чернігівця та героя України Євгена Лоскота, який загинув 9 вересня 2014 року поблизу села Весела Гора на Луганщині. Він був побратимом Павла Лута та Олександра Партала. Велика в нас біда. Загинули побратими мого сина ще з 2014 року. Паша Лут і Саша Партала. Це для нас дуже велика втрата, бо ми підтримували відношення з ними всі ці роки. Вони завжди приїжджали на день народження мого внука, завжди приїжджали на Новий рік, щоб поздоровити мого внука, сина загиблого їхнього товариша. А сьогодні приїхали ми. За кілька днів до свого 54-річчя загинув мобілізований з першого дня повномасштабного вторгнення Росії Володимир Пілеко. Сталося це 16 березня в районі села Новоселівка поблизу Чернігова. Я думаю, попереду ще й вшанування, і монументизація, і облаштування кладовищ для того, щоб віддати дійсно шану людям. І ті пропозиції щодо переіменування вулиць, локацій певних, перша бригада і інші військові і правоохоронні органи, які захистили Чернігів, не мають на це право, вони будуть належним чином вшановані. Поховали бійців на кладовищі в урочищі Ялівщина. Денис Шапошніков, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.